Друзі, всім привіт! Це програма «Події» і я ведуча Мар'яна Черкасець. І весна – початок чогось нового, чогось сяючого і квітучого. А це значить, що час обов'язково робити ремонт або хоча б оновлювати свій будинок або квартиру. Тож саме сьогодні на виставці «Котедж Експо» ми дізнаємося про новинки та тренди 2023 року. Ходімо! Пані Вікторія, власне, весна, початок, напевно, сезону оновлення будинків, своїх квартир і так далі. Отже, якщо ми говоримо про новітні технології в сфері саме будівництва, то що саме сьогодні ви можете запропонувати вашим клієнтам? Що касається новітніх технологій, то це саме до нас. Тому що ми інноваційна дуже така компанія. Що ми можемо запропонувати? Ми можемо запропонувати для будинків дзеркала, душові кабіни, перегородки, огородження сходів, огородження терас. Тобто ми займаємося повним спектром скляних виробів для інтер'єру та екстер'єру. І чим ми такі відрізняємося від інших, тим, що в нас є нанотехнологічний друк, так називаємий, за допомогою якого ми можемо створювати ось такі 3D-об'єкти. Також ми робимо дуже багато різноманітних дзеркал. Це дзеркала з градієнтом, зістарені дзеркала. Тобто все, що стосується скляних виробів, це все до нас. Це все до нас, ми вже це зрозуміли. От, власне, від цих балерин просто неможливо відвести свій погляд. І, власне, як давно, в принципі, існує ваша компанія? Нашій компанії вже 20 років. Але ми не стоїмо на місці, ми кожен рік щось оновлюємо, докупляємо нове обладнання, відвідуємо виставки, навіть незважаючи на такий тяжкий час. От зараз ми таки з Мілану приїхали, привезли теж новиночки. Це 3D-друк, що може бути не тільки на склі, а на шпоні, на дереві, на камені натуральному. Тобто на місці ми не стоїмо. А наскільки, на вашу думку, сьогодні скло в будівництві, в ремонті, в оздобленні квартири або будинку являється трендовим? І чи є це безпечно? Є така думка, що скло – це дуже небезпечний продукт, але це думка помилкова. Тому що якщо вірно обробити скло, якщо його загартувати, якщо зробити триплексацію, то це антивандальна штука. І скло в тренді, зараз воно просто в тренді, тому що всі новітні дизайнери, архітектори, які самі такі значущі в світі, вони використовують скло. Тому скло – це завжди, особливо зараз, це тренд. Тренд сезону. Власне, ми живемо так, дійсно, так як ви сказали, в такий час, в час війни. І, власне, всі намагаються там говорити про те, що як можна віддалі, там потрібно відходити, або там якимось чином позбавляти свій будинок, своє помешкання від стекол. То, от, власне, наскільки можна не боятись саме ваших стекол, вашого виробництва? Ви дивіться, дуже гарне питання, тому що я вже сказала, що скло має бути оброблено дуже якісно, дуже кваліфіковано і професійно. Ми скло обов'язково загартовуємо, якщо це перегородка чи це фасадне якесь оскління, воно має бути безпечним. Тобто воно загартоване, якщо щось з ним там случається, то воно розсиплюється на такі малесенькі кусочки, які взагалі не завадить ні життю, ні здоров'ю людини. Ти
Скажіть, будь ласка, так, ми вже в нас був такий випадок взимку, коли ми сиділи без світла, без електроносіїв, якби вигадували собі, скажімо так, новий велосипед, яким чином можна було зігрівати себе, свою оселю та свою родину. Якщо ці, власне, панелі працюють саме від електрики, то яка може бути альтернатива і ще їх підключення в будинку, в оселі, для того, власне, аби взимку не замерзнути? Перше, це єдиний прилад, який має досить мінімальну потужність, тобто маленькі прилади 200 Вт, великі 400 Вт, що в свою чергу навіть при опаленні, а у нас, оскільки це декларована система опалення, це буде саме опалення, можна навіть, якщо це приватний будинок або дача, це дизель-генератор, бензиновий генератор, прилади зарекомендували себе як ефективні. Крім цього, є сонячні системи. За рахунок, знову ж таки, невеликої потужності наші прилади досить ефективно працюють, скажімо так, один на один. Одна сонячна панель до 410 Вт, там 400 Вт, і один прилад, який в середньому на годину так або інакше споживає там приблизно 380. Крім цього, ми ще вели розробки невеликих приладів, але, ну, знову ж таки, через дефіцит співпрацівників, які там хтось в армії, хтось в ДФТГ, в ТРО, в наших місцевих, не змогли закінчити розробки невеличких приладів, які працювали б від павербенків, роботили б від портативних систем підзарядження, роботили від акумуляторів. Тобто, якщо у вас вдома є можливість встановити систему акумуляторів через інвертор, то навіть ключові приміщення можна заключати через акумуляторні системи. І це не є проблемою. Єдине питання – це тільки в місці, де це все встановити, і в фінансових питаннях, скажімо так, цього направлення. Якщо ми говоримо про сучасні тенденції саме там 2022-2023 року, то які неординарні виклики вам доводилось зустрічати від ваших замовників? Ну, на сьогоднішній день тримати кузню – це дуже складно і дорого те саме. А ми пішли по шляху модернізації і робимо великими партіями елементів. І таким чином ми захочуємо своїх клієнтів чим? Ціною. Також ті кузні, які мали, скажімо, горну, розігрівали. Це дуже довгий процес для початку робіт. А так, беручи наші елементи, зразу можна робити виріб. І термін виконання в рази пришвидшується. Тобто, правильно я розумію, ви виготовляєте певні якісь деталі, і далі вже інші компанії вас перекупляють і виготовляють вже повноцінний виріб, так? Так, да, саме це саме наш основний напрямок в цьому. Тому що ми робимо і готові вироби, але більш націлені, щоб було побільше дилерів у нас, і які розповсюджували нашу продукцію. І таким чином, навіть не тільки там фірма, а навіть приватна особа може купити елементи, маючи зварювальний апарат, і робити вироби. Це дуже зручно, але все ж таки повернемось до мого запитання. Якщо індивідуальні саме замовлення, то які, ну, от за останні буквально там, наприклад, 5 років, як загалом змінювались тенденції? Можливо, щось нове було так направлення? Ну, на сьогоднішній день тенденція вже йде до мінімалізму те саме. Більше, скажімо так, присутній лофт. Тобто мінімалізм, лофт. Розкажіть, будь ласка, приблизно наскільки довго часу потрібно виготовляти ту чи іншу деталь на якомусь певному прикладі? Ну, маючи вже певний досвід, нам не складає труднощів виготовити ту чи іншу деталь. Є деталі, які, да, більш складні, можемо робити там 2-3 хвилини, а як правило, деталь у нас робиться це в секундах. Що найчастіше замовляють? В чому найбільший попит на сьогоднішній день? Ну, в Україні завжди привикли робити огорожі. І щоб огорожа була надійна, і зверху були піки. Те саме. Більше всього продається пік кованих.
Я зрозуміла. А коли почалася війна, от що змінилося у вашій роботі? Можливо, якось, тим паче, що ви з Київської області, можливо, якимось чином доводилось вам допомагати армії, наприклад, і так далі? Ну, звичайно. З самого початку війни ми тільки чим займалися, що робили загороджувальні їжаки, допомагали армії різні потреби, тому що куди не кинься, завжди, ну, кругом потрібний метал, без нього нікуди те саме. Також у нас є обладнання, яке дозволяє різати не тільки тонкі метали, а ріжемо і бронепластини, бронесталь, на бронежилети дуже багато робили порізки. Так що тільки та, тобто, допомагати, звичайно, треба і потрібно, бо розумію, що якщо не допомагати, армії прийдуть і заберуть і все. Що змінилося у вас в вашій компанії за цей рік? Можливо, збільшився штат, можливо, навпаки, ви зараз там працюєте тільки один там або кілька людей там і не встигаєте, наприклад, це все зробити? Ні, штат в нас залишився за винятком, що 7 чоловік в нас воює. Ми їх також підтримуємо. Хлопці дають замовлення. Ну, які замовлення? Скажімо, на автомобіль потрібно там дуги військовий. Да? Багато чого приходить техніка, але вона не вкомплектована. І приходиться таким чином якісь робити ключі, якісь дуги. Пане Іване, а як щодо експорту? Чи експортуєте ви ваші вироби, ваші деталі і так далі? Звичайно, ми, починаючи з 2012 року, ми працюємо з такими країнами, як Емірати, Америка, Болгарія, Молдова. Також ми в свій час експортували продукцію в Білорусь, але на сьогоднішній день ми знаємо, що це вже не друг, а ворог. Ну і отже, все ж таки, як обирати, там, наприклад, якщо людина до вас звертається щодо тієї ж самої огорожі, то чи є якась відмінність, там, не знаю, від якогось там одного металу від іншого і так далі, від самої роботи? Тобто, на що, можливо, якісь підкажете лайфхаки для тих, хто зараз цікавиться саме там огорожами і так далі? На що потрібно звертати при виборі, перш за все? Ну, на сьогоднішній день скрутний час, всі хочуть зекономити. Замість квадрата, тому що раніше робилися кругляк, квадрати та саме, зараз вже можна також робити з тонкостінної труби ці вироби, які здешевлюють продукти. На вигляд таке саме, але ми розуміємо, що прослужить він, звичайно, не так довго, але ж мода міняється. Однозначно. І через певний період часу може не стоїть вкладати великих коштів в дорогі, тому що можна через 15 років поміняти нову огорожу. Власне, скандинавські будиночки, вони взагалі конче відрізняються від тих українських, до яких ми звикли. Так, є фундамент там такий височезний, а скандинавські, вони більш такі низенькі. Якщо порівнювати, наприклад, ті, які будинки, до яких ми звикли, і ті, які будуєте ви, то в чому їхня, в принципі, відмінність? Є будинки, до яких звикли ми, тому що нам це нав'язала історія радянської влади. Так? Якщо повертатися в історію 19-20 століття, українська сім'я жила теж в каркасному будинку. Просто утеплювачем в тому будинку служив, скажімо, глина, саман, конопля і інші екологічно чисті утеплювачі, які дозволяли жити в будинку круглий рік. Проте вже з радянською владою ми почали будувати цегольні заводи, бетон і так далі. Фінські будинки на сьогоднішньому виконанні і скандинавські будинки, вони відрізняються перш за все своїм привабливим мінімалістичним дизайном, своїм панорамним оскленням, які дають можливість любуватися природою. Фіни усі можливі ландшафтні рішення, весь оточуючий ландшафт, перш за все, інтегрують таким чином, щоб будинок інтегрує ландшафт таким чином, щоб не знаходячись в будинку, тебе не було враження, що ти в будинку. Насправді ми будинок на землі будуємо не для того, щоб жити в ньому, а щоб більше насолоджуватись природою.
Тому фінський стиль життя, скандинавський стиль життя, формат будинків, мінімалістичний дизайн, швидкість будівництва, екологічність технології будівництва в комплексі роблять технологію одну з найсучасніших, найтрендовіших. Звісно, це перевірена часом технологія. Ми слідкуємо за ноу-хау, за якимось новинками в галузях інженерних рішень, систем опалення, матеріалів оздоблення. Проте це перевірений формат, ми даємо досить тривалу гарантію на наші продукти. У нас є постгарантійне обслуговування, і всі наші замовники є нашими друзями. Ми не маємо, слава Богу, жодних рекламацій, які б не усунуті були. Тому запрошуємо до будинок за кілька місяців. Це міф чи реальність? Будинок за кілька місяців – це вимога сучасності. На сьогоднішній день люди не готові розтягувати свій комфорт на кілька років, да, втрачати кілька років життя, щоб переїхати в великий цегляний будинок з басейном, з панорамним скленням. Каркасна технологія дозволяє побудувати будинок на 250 метрів за 3 місяці, за 4 місяці з оздобленням, скажімо, і приїхати вже в готовий будинок. Власне, якщо зараз почати весною, то в серпні місяці вже можна сміливо купатися в себе в басейні на території. Ось, власне, приклад, центральна фотографія на банері. Будинок, який реалізований нами з площею 125 квадратних метрів, з повним оздобленням, з хорошим, не дешевим оздобленням, з хорошою сантехнікою, з ландшафтом на 5 соток, з альтанкою і басейном на 45 кубічних метрів. Цей проект зайняв у нас 4 місяці і, власне, почався в лютому місяці. В червні людина вже насолоджувалась пляжем на своїй території. Ну, я з вами цілком погоджуюсь на рахунок того, що люди, особливо зараз, ті, хто втратили своє житло і тим просто, кому немає куди податись і так далі, вони не готові чекати десь там, не знаю, жити в якихось гуртожитках і так далі, в когось, звісно, є така можливість придбати собі, скажімо так, нове житло і так далі. Тому, звісно, це дуже добре, що є на сьогоднішній день така сучасна, креативна можливість придбати свій будинок, свій маєток за буквально там 2-3 місяці. Скажіть, будь ласка, я звертаю увагу на те, що ці всі будиночки, вони йдуть одноповерхові. Чи можна їх зробити, наприклад, в кілька поверхів? Каркасна технологія дозволяє будувати будинки в 2, 3 і 4 поверхи. Завдання лише правильно розрахувати навантаження. В світовій вже практиці є будинки, які теж зведені за каркасною технологією, висотні. І в цьому перспектива. В цьому майбутнє України. Ми маємо ліс, маємо відновлюване джерело для будівництва, маємо виробників, вітчизняних виробників плитних утеплювачів, різного роду оздоблюючих матеріалів. Це дає можливість нам формувати наш український продукт, підтримувати вітчизняного виробника. Для переселенців, для людей, які втратили житло, ми зараз активно дійсно допомогу. Для них є спеціальні рішення. Є модульні конструкції, які ми можемо поставити на ділянці готовими, виконавши їх в цеху. Є варіанти, коли у людей не повністю зруйнований будинок, ми можемо його відновити, частково добудувати якийсь модуль, кілька кімнат або добувати поверх. Каркасна технологія досить гнучка в можливості її масштабувати на ділянці, збільшувати площу, збільшувати поверховість, і жодних обмежень не існує. Базова система опалення будинку, як правило, в будинках електрична. Люди практично мало вже звертають в бік газу свою увагу. Ми все частіше встановлюємо теплові насоси для більш економічних рішень. Ми працюємо з компанією «Атмосфера», да, вони лідери ринку в галузі безпівмінних елементів жилення, а також сонячних панелей в сучасному котеджному містечку, яке ми зараз будемо будувати поблизу Києва. Всі наші рішення вже будуть обов'язковими. Це сонячні панелі, це інверторні системи опалення. Твердопаливні котли – це минуле. Звісно, печі, камінофени і альтернативне джерело опалення в будь-якому скандинавському будинку встановлюється. Ми передбачаємо це рішення або на перспективу, коли людина не має зразу можливості, або не хоче зразу його встановлювати, або встановлюємо, звісно, в процесі будівництва. Це ніяким чином не подовжує термін будівництва. Але це і предмет інтер'єру, і альтернативне джерело опалення. Цього року ми це суттєво відчули. Наші замовники, які залишились в Києві і проживали в Києві в умовах холодної зими, зрозуміли переваги каркасного будинку. Оскільки стіни не охолоджувались будинку, для підтримання комфортного середовища в приміщенні достатньо було просто затопити камін, кілька годин йому попрацювати, і всі були, будинок не втрачав довгий час тепло.
Пані Анджело, ну, власне, з кожним роком сонячні панелі, вони стають все більш популярні, набувають більше попиту і так далі. Взимку ми, напевно, всі зіштовхнулися із такою ситуацією, коли доводилося придумовувати, креативити рішення для того, аби залишатися і світлом, і запаленням, і так далі. Отже, за цей час наскільки збільшився або зменшився, можливо, навпаки, попит населення на рахунок сонячних панелей? Попит став більшим на портативні зарядні станції, тому що людям необхідно було працювати як і в квартирах, так і в будинках. Наразі збільшується попит на автономні саме системи, які дозволять людям працювати з дому віддалено, мати і забезпечувати свій дім електроенергією, незалежно від того, є мережа чи немає мережі. Тому на це саме попит зростає, люди розуміють, наскільки це необхідна саме опція для будинку. На сьогоднішній день приблизно, ну от наскільки збільшився попит відсотків порівняно там, наприклад, із довоєнним часом? Із довоєнним, до війни взагалі люди розраховували більше на, як на інвестицію, саме на зелений тариф. Зараз на зелений тариф вже не настільки розраховують саме на автономність. І автономні станції зросли десь, мені здається, що відсотків на 40. Саме зросли на автономність. На вашу думку, чи очікує нас в майбутньому 100% перехід на зелений тариф, на автономне живлення, на відновлююче джерело енергії? 100% того, що за цим не те, що майбутнє, це теперішнє наше, це реалії. Ми маємо на це розраховувати, ми маємо тримати взагалі зараз в голові, з яким сусідом ми живемо. Тому треба... Тобто війна підштовхнула, одним словом, нас до такого плавного або різкого переходу, так? Так, на жаль, так. Треба розуміти, що нам треба до цього йти. Я бачу про те, що є страхування станцій. Як це відбувається, за рахунок чого це відбувається, який загалом процес? Страхування станції, є страхові компанії, ми допомагаємо з ними сконтактувати. Ось, страхова компанія страхує станції від гарантійних пошкоджень. От, і тому, якщо такі випадки трапляються, то клієнту повертають кошти. Попри те, що війна триває, але все рівно будинки будуються, життя продовжується. І, власне, можливо, є із вашого досвіду кейси, коли нові будинки, нові ЖК, маю на увазі багатоквартирні якісь будинки, або там, наприклад, таунхауси і так далі, будуються вже на базі сонячних підстанцій. Це ідеально, коли людина будує, наприклад, будинок, і на етапі будівництва вона вже закладає те, що в неї буде на даху сонячна електростанція. Тоді виходить і дешевше одразу, і, наприклад, одразу можна орієнтувати дах таким чином, щоб сонячна станція максимально генерувала сонячної енергії. От, тому такі кейси є, і це взагалі найкраще рішення, коли людина одразу вже думає про автономність свого дому. Пане Михайле, ну, власне, війна застала декого взагалі, можна сказати, спонтанно. Дуже багато хто не були до цього готові і так далі. І після того, коли вже, власне, чимало будинків стали розрушені внаслідок російської агресії, власне, я знаю те, що дуже багато людей почали задумуватись на рахунок того, що потрібно будувати будинки із величезними бомбосховищами або якісь більш безпечніші і так далі. Якщо ми говоримо про саме такі тенденції, то що можете сьогодні порадити ви і запропонувати вашим клієнтам? В принципі, сама наша технологія і передбачає додатковий захист для людини, тому що це, по суті, три шари, якби армований залізобетон, утеплювач 200 мм і зовнішній шар знову залізобетон, тобто це саме 400 мм у вас захисту. По такій технології аналогічній виготовляється і бомбосховище в Європі, і запити навіть є на
британські школи по такій технології, саме для безпеки тих учнів, які там будуть знаходитися. Якими можуть завбільшки ці будинки? Тобто це йдуть одноповерхові приватні будиночки, чи ми можемо говорити про такі тенденції і в повноцінних житлових комплексах? Взагалі ця технологія передбачає собі можливість будівництва будинків до 28 поверхів вже в Європі збудовані. Тобто, в принципі, ми зараз відкриваємо цей напрямок, у нас є вже готові варіанти 4-поверхових будинків. Тобто це актуально для внутрішньопереміщених осіб, які якби потребують нині житло, а це досить такий сучасний і довговічний варіант для саме таких якби цілей, я вважаю. І за цим, в принципі, я думаю, майбутнє, тому що вся Європа, Норвегія, Прибалтика лише по таких технологіях зараз і працює. Якщо ми говоримо про терміни експлуатації таких будинків, то приблизно про які терміни може йтися мова? Тобто скільки років людина може проживати саме в таких будинках? Ну, якщо ми говоримо про довговічність, то, я думаю, не менше 50 років такі будинки вистоять. Тут питання лише, як будуть поводити себе ключові вузли, чи потрібно буде їх там оновлювати. Але, скажу наперед, це в нас використовуються всі сертифіковані вузли для кріплення цих панелей, герметизації їх та використовуємо високо технологічні, скажімо, утеплювачі, такі як пір, в Європі його використовують, він не замокає, він не цвіте, тобто це якби наступний етап в утепленні будинків. Я зрозуміла. Що стосується, власне, самих підвальних приміщень, тобто бомбосховище, ви маєте на увазі, що ми можемо загалом вважати цей будинок комплексно, чи бомбосховище можна проробляти, ну, в якості там підвального приміщення, і як там із ізоляцією? Взагалі, по нормам, які плануються вводити, передбачається для багатоповерхових будинків бомбосховище, і навіть зараз ми працюємо над цим. Будемо передбачати з використанням саме цієї технології, щоб було в цьому бомбосховищі, так як він планується, нижче рівня землі, щоб там було комфортно, не було сирості, можливо, було досить тривалий час там знаходитись. І в деяких випадках навіть і пропонується підвальне приміщення з якби використанням його як саме бомбосховище. Ніно, ну, власне, тенденції, тренди, взагалі, вони дуже швидко змінюються, за ними майже неможливо просто наздогнати. Якщо ми говоримо саме сьогодні, то що в моді, що рекомендуєте вашим клієнтам і які найчастіше запити отримаєте? Ви знаєте, ми теж цим питанням дуже цікавилися, нам було дуже цікаво, які тренди, які там новації на ринку. Все-таки цей рік ми більше випали з цього. І ми провели такий захід у себе на базі нашого салону «Лук мого майбутнього проєкту», куди ми запрошували дизайнерів, архітекторів, вони складали, скажімо так, надихаючись там тенденціями і так далі. Так хочу, що вам сказати, ми дійшли висновку, опрацювавши всю цю базу матеріалів, що насправді за трендами зараз ніхто не женеться. Зараз в моді індивідуальний підхід. Зараз всі максимально клієнтоорієнтовані. І плюс до всього, зараз єдине, що трендом можна назвати, і всі виділяли, це затишок. Хочеться затишку, хочеться спокою. А вже замовник або клієнт, що вкладає в це поняття, от уже під це ми, як то кажуть, і допомагаємо підібрати матеріали і реалізувати це вже в життя. Що стосується кольорів, пастельні чи такі вирви око все ж таки переважають в замовленні? Ви знаєте, знову ж таки, все дуже індивідуально. Є такі, ну, як то кажуть по класиці, там легкий беж або якийсь сірий світленький. А є зовсім такі дуже екстраординарні, незвичні кольори. Наприклад, хтось хоче, ну, от наші реалізовані проекти, і на них можна буде побачити. Все-таки більш вибирають там камні до натуральних, тому що керамогранит – це чи не єдиний матеріал, який може відтворити фактуру будь-якого іншого.
А хтось вибирає яскраво-жовтий, яскраво-червоний для фасаду, наприклад. В кімнаті хтось полюбляє, наприклад, мармур або під дерево, а хтось, наприклад, підійшов і закохався в нашу Аляску. Тому, знову ж таки, все індивідуально, і головне – це людина, головне – це її побажання. А ми вже, враховуючи і наш досвід, і досвід передових фабрик, з якими ми співпрацюємо з Італією, понад 50 фабрик, з якими ми працюємо. Ми вже допомагаємо, як то кажуть, ваше хочу втілити вже в той простір, в якому ви будете перебувати. Тобто порцеляна іноземного виробника, правильно так, розумію? Так, ми працюємо з фабриками з Італії. Ми возимо з Італії. Я зрозуміла вас. Якщо ми говоримо про стилі, то знову ж таки лофт, мінімалізм, можливо, щось іще. Хто що найбільше полюбляє, якщо ми говоримо про якісь певні там відсоткові співвідношення? Якщо говорити по відсоткам, то в принципі лофт зараз трохи відходить. Люди насиділись в бомбосховищах, люди насиділись на парковках, і хочеться затишку, хочеться, щоб простір був все-таки оформлений. Якщо говорити про решту інші стилі, скажімо, мінімалізм виходить на перший план, тому що дуже багато людей, які їхали з країни, вони брали тільки необхідні речі і вони довго знаходились в умовах, які, скажімо так, було тільки необхідне і максимум функціональне. Зараз воно це на підсвідомості і зараз в основному, скажімо так, багато замовлень йдуть саме з цим напрямком. Ті люди, які повертаються з Європи, чи привозять вони європейське бачення додому в Україну і, можливо, якимось чином також втілюють в ремонтах в себе вдома? А я вас тут трошки здивую. Навпаки, наші люди туди приїжджають і привозять наше бачення. Так, тому що є і замовники, які повертаються, є і люди з професії, там архітектори, дизайнери, які повертаються. То вони кажуть, що багато в чому наш досвід, наше бачення, наш спосіб оформлення простору являється для них передовим. Чому? Тому що наші дизайнери, архітектори в першу чергу за функціональність, за те, щоб простір був максимально підлаштований під людину і щоб максимально використовувались там передові технології, там сенсорні різні там панелі, датчики і тому подібне. Там воно є, ну скажімо, не так масово і не так воно виконується і застосовується, як у нас. У нас люди звикли жити в комфорті, так, а там ну, якось воно ну, трошки по-іншому. Тому, скажімо, наші везуть туди свій досвід. Відображається на сьогоднішній день, можливо, якісь а-ля етно-мотиви в інтер'єрах? Так, все більше дизайнерів і архітекторів звертають увагу саме на українські традиції, на український стиль. Ми навіть знаємо наші партнери, колеги, які серйозно задумуються над цим питанням, а що ж є український стиль, як його можна оформити і презентувати, щоб ось оцей елемент, або цей колір, або це поєднання в світі викликало розуміння, що це саме український стиль. У нас дуже багато елементів, ну, взагалі в оформленні простору, у нас свої традиції. І це все просто потребує узагальнення, от такого синергії оцих всіх елементів, і щоб це потім було вилито в український стиль. Тому що там, ну, наприклад, в Україні традиційно там долівки цеглина була, так? Воно перекликається середземноморським стилем, тому що там кото. Наприклад, у нас вишивка дуже в інтер'єрі, це там і скатертини обов'язково, там образи, рушники і так далі. Ну, це більше текстиль. Якщо ми говоримо там, ну, навіть простір по-іншому, у нас в хаті в традиційній це піч, це основне, що має бути. Багато дизайнерів дійсно зараз над цим задумується, як це все оформить і зробить це от таким такою родзинкою і таким зрозумілим, що от є ж там скандинавський стиль, правильно, є там японський стиль, є середземноморський, щоб людина з першого погляду, коли побачить, щоб вона розуміла, оце український стиль. Пане Олександре, насправді житло на сьогоднішній день, особливо в цей час війни, досить важливим є для кожного українця без винятку. І, власне, враховуючи те, що чимало українців просто залишилося елементарно без даху над головою, що можете запропонувати на сьогоднішній день їм? Хоча б, можливо, якісь там, принаймні, можливо, модульні будиночки якісь ви конструюєте і таким чином забезпечуєте їх? Безумовно, на сьогоднішній день актуально. В наш час
Ми розробляємо серії будинків, технологічні лінійки такі індустріального виробництва саме для соціального такого спрямування, для тимчасово переміщених осіб. Це як невеличкі смарт-будиночки, одно-двокімнатні, да? Так і будинки квартирного типу. Це дуже добре, тому що насправді дуже багато людей, ті, які просто залишилися без даху над головою, не готові, скажімо так, переїжджати там в якусь іншу область, або тим паче там на Західну Україну там і так далі. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми знаємо, що так, дуже багато постраждали шкіл, амбулаторій, медичних закладів і так далі. Тобто, чи займаєтесь ви проєктуванням та конструюванням саме соціальних таких будинків? Безумовно. Технологія дозволяє любе архітектурне рішення і любе цільове призначення вирішити. Наша технологія є особливостями, це швидко монтуємось, заводська якість і енергоефективність в подальшенні. Прем'єр-міністр оголошував перед війною, якраз сподівалися, що буде рік роком ефективності, енергоефективності. Це безумовно, тут ряд переваг має наша технологія. А архітектурне і цільове призначення різне може бути. Це і будинки для престарілих. У нас є досвід реалізації таких програм на території Німеччини. Так? З місцевими там муніципалітетами. Да? Це можуть дитячі садки бути, це можуть бути якісь громадські споруди, амбулаторії. І тут якраз власне наші потужності виробничі дають можливість серійно виготовляти і швидко реалізовувати ці програми. Що стосується до відповідності державним будівельним нормам, то якраз наша технологія і розрахована, і підібрана чітко в відповідності до цих державних будівельних норм, тому повністю ми готові до реалізації масштабних програм. Власне, дуже багато чого за останній час відродилося давнього, забутого українського і так далі, в тому числі не виняток, звісно, стала і електрика. Наскільки на сьогоднішній день це користується попитом? Більше переважно це бізнес обирає такі креативні дещо рішення, чи все ж таки приватна власність? Дивіться, по суті, фурнітура ставиться, взагалі-то, квартири, котеджі, будинки старі, яких демонтується стара проводка і вже в такому більш добре забутому старому, але більш оновленому стилі монтується заново. Кафе, бари, ресторани, лофт-стиль, в принципі, ретро-стиль, лофт-стиль, це все, по суті, користується популярністю в усіх напрямках. Чому саме ретро? От як дійшли загалом до цієї ідеї? Випадково. Чесно кажу, випадково, тому що колись прийшли люди, кажуть, нам би потрібен керамічний тримач для дроту, як взагалі воно все пішло. Були старі совєтські ще тримачі для дроту, ми кажуть, от щоб щось би гарніше зробити. Кажемо, давайте ми спробуємо. В принципі, почали ми з керамічних тримачів і поступово вийшли вже на рівень там повного комплекту. Від тримача, дроту, розетки, вимикача, підкладочки, розподільчої коробки. По суті, більше нічого не потрібно. Лишилося ще зробити, мабуть, ретросвітильники якісь. Але на це не вистачає ні рук, ні часу, чесно скажу. Війна трішки зробила свої коригування, на жаль, в нашому житті. Але стараємось, робимо, виробляємо. Дуже в бюджетному сегменті працюємо. Працюємо наразі в 23-му році по цінами ще 20-го року. Багато хто дивується, чому так дешево. Навірно, тому що ми маємо просто майбутню совість. Да? Тому ми не заганяємось цінами, ціна майже мінімальна. Ви сказали про те, що це все робите вручну, правильно я вас зрозумів? Так, так. Тобто це ви все своїми ручками абсолютно робите не технолізовано, правильно я розумію? Ні, дивіться, робиться воно технічно на заводі. Тобто є завод, який виробляє електротехнічний фарфор. На цьому заводі робиться основа, кераміка, яка ще не запікається. Ми її доводимо до ладу замивкою. Робиться утільний випал на температурі 1000 градусів. Після утільного випалу йде процес глазурування і політого вже кінцевого випалення кераміки. Це 1250 градусів. Оці процедури ми робимо власноручно.
тепер ви знаєте, що в тренді 2023 року і як краще із сучасним зробити ваш будинок. Це була програма «Події» і я ведуча Мар'яна Черкасець. До зустрічі!